Голова облдержадміністрації Юлія Світлична в Варшаві з робочою поїздкою. Під час зустрічі з маршалом Мазовецького воєводства Республіки Польща Адамом Струзіком розглянули напрямки розвитку співробітництва. Я думаю, що один із самих крупних восточних регіонів України, котрим базується саме мощна промисловна база, а також научна і вузовська база, розвита сфера IT. Агробизнес. Но и, безусловно, много новых возможностей, которые мы можем с вами реалізувати в новий проект. Юлія Світлична розповіла про майбутнє співробітництва в господарській та економічній сфері. Голова облдержадміністрації також вважає, потрібно встановлювати більш тісні контакти із залученням економічних структур. Наші регіони достатньо схожі по інфраструктурі і по економіці. Дуже подобно, якщо йде про інфраструктуру і господарку. І несмотря на те, що Україна не є членом Євросоюзу, наші підприємства зберегли свої можливості, свій потенціал. І ми з удовольствием підготуємо свої конкретні пропозиції для того, щоб усилити економічний потенціал. Голова області запросила делегацію Мазовецького воєводства взяти участь у міжнародному економічному форумі, що відбудеться в Харкові у вересні. Адам Струзік запрошення прийняв. Олена Верокомська, медіагрупа «Об'єктив».